шановні колеги, за минулий тиждень органами соціального захисту населення проведено нарахування державних соціальних допомог вже з тим, щоб забезпечити виплату допомог в червні місяці. Всього нараховано 100 тисяч сім'ям допомоги, тобто державних соціальних гарантій. В розрізі категорій показано на слайді. Загальна сума нарахування 156 мільйонів гривень. Ми направили заявку у Міністерство соціальної політики щодо фінансування. Чекаємо десь 8 червня одержання коштів. І з 9 червня ми розпочинаємо виплату всіх державних соціальних допомог вже за червень місяць.